Привіт усім любителям козаків! З вами Алекс, і ми продовжуємо проходження української кампанії в козаках. Сьогодні у нас місія Запорізька Січ. 1648 рік. Народ України вже більше не міг терпіти гніт польської влади. Поляки також посягають на волю та гідність козаків. У Запоріжжі піднялося повстання проти польських панів. Богдана Хмельницького було обрано гетьманом Запорізької Січі. Кримський хан став нашим союзником у цій війні та надав допомогу – загін під командуванням Мурзи Тугайбея. Польська влада направила армію для придушення повстання, і ваша мета – зупинити її. Військом противника командують видатні військові командири – гетьмани Потоцький та Калиновський. Що ж, ось наш невеличкий загін. Ми беремо одного із своїх воїнів і відправляємо до союзників. Вітаю вас, я гетьман Хмельницький, командувач української армії. Поляки готують великий наступ, завданням якого є знищення нашої армії. Ми боротимемося з противником, який переважатиме нас як чисельністю, так і підготовленістю. Доброю новиною є те, що кримський хан дав згоду виступити на нашому боці. За золото він готовий передати під моє командування частину свого війська. Я наказую вам доставити хану ці обози. Ви повинні прибути в порт, що знаходиться на північному сході. Далі вам потрібно переправити обози на інший бік. Там знаходиться табір хана. Будьте обережні, найближчі дороги охороняються поляками та, напевне, вони намагатимуться чинити вам опір та перешкоди. Втрата обозів прирече нас на поразку. Ну що ж, ось такий у нас загін. Невеличкий, всього 10 воїнів. І нам прийдеться дістатися отсюди в порт, а після цього переправитися на інший бік. Проблема ще з тим, що... крім ось цього, що на нас будуть нападати, у нас є 4 віслюки із золотом, яке ми повинні цінувати, яке ми повинні охороняти. Ось, ми, звичайно, могли би пройти десь сюди, ще кудись, але ми будемо намагатися діяти досить обережно, тому, йдемо вниз і ведемо наших віслюків із золотом, оскільки тут у нас поляки, в принципі ми ще з ними і так зустрінемося, але хоча б можливо без бою на цей момент, якщо буде все вдало, ми зможемо пройти. Поки що ми дістаємося отсюди, ось і намагаємося обійти цей невеличкий пагорб, щоб не потрапляти на очі полякам. Так, хлопці, ви куди? Віслючки, ви куди? Чудово. Так, далі. Тут треба досить обережно бути. Так, ось наші поляки. Отже, ми швидесенько переправляємо наших воїнів отсюди, щоб вони однією колоною тихесенько пройшли. Пройшли! Добре, чудово. Далі, наступна стадія – це перевести по тому ж самому місці, таким же ж самим методом наше золото, щоб ворог його не помітив. Що золото йому, напевно, буде потрібно ще більше, чим ми самі. Пройшли, чудово. Але це поки що так, навіть не розігрів. Тому що далі нас чекає серйозніша проблема, набагато серйозніша. Ось поляки, які ходять туди-сюди. Це я вам скажу, не просто буде. Ось, але ми спробуємо пройти. Так. Тут є ще така штука, що нам прийдеться вибирати момент, коли атакувати. Ось, коли вони будуть тут близько. Давай ось зараз. О, ні.
Сподівайся, що все вдасться. Так, добре. Ну, практично, добре? Практично. Практично тим, що ми все ж змогли пройти, але практично всіх втратили. Ось, якби ось цей додатковий загін на нас не пішов, було б полегше. Що ж, давайте відразу збережемося, тому що тут буде також важливий момент далі. Ось, зберігаємося і пакуємо наших воїнів, які залишилися. Залишилося їх досить небагацько. В транспорт, так. Що ви, не хочете в транспорт? Заходьте. Що таке? Транспорт наш. Щось вони... Ага, зрозуміло. Він був перед тим не наш. Так, отже. У нас є зараз яхта. Ось і ми готуємося до відбиття атаки, яка зараз на нас піде. Так. Прямо ось тут десь буде ворог. Я точно знаю. Що ж, давайте швиденько будемо намагатися відпливти. І зараз зразу ж піде атака. Транспорт іде досить повільно, і це не добре. Так, ось. Ой-ой-ой-ой! Декілька пострілів, і вже все печально. Швидкострільність-то у фрегата досить потужна. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну швидше! Швидше, хлопці, грибіть! О, ні! Ні! Тримайтеся! А, здається, нам вдалося його обхитрити, і він стріляє зараз ось туди. Кудись незрозуміло куди. Таким чином ми зможемо його знищити. Не будемо чіпати транспорт, хай стоїть на місці. Давайте. Намагаємося знищити цей фрегат нашою яхтою. Ну, половину йому життя знесли, і це вже добре. Звичайно, можна було би виметити його сюди, але мені здається, що турки все ж би не допомагали нам. Зараз нам допомагає лише рельєф. Він хоче суто знищити наш транспорт, якщо ми його трішки туди-сюди поводимо, то можливо і він змінить своє місце розташування, тому ми спочатку знищимо його, тому що це ж не кінець у нас, потім уже будемо вивантажуватися. 14 тисяч. Давай, яхта, я в тебе вірю. Правда, точність не дуже ок. Взагалі, не дуже нормальна. Але що поробиш? До речі, порт наш. В порті ми нічого не можемо зробити. Залишилося 10 тисяч. Ще буквально декілька точних пострілів. Ми трішки підпливаємо чи що. Все одно цей фрегат не звертає на нас увагу. Взагалі не звертає увагу. Не дуже розумний, ну що поробиш. Для нас це щастя, чудово. Чудово. Отже, беремо і вивантажуємо нарешті своїх воїнів. Хлопці, вивантажуємося. Так, ох, на наші яхта прийшла. Ой, це не добре. Давайте тікати. Давайте тікати. Може все ж допоможе нам, а? Давай заховаємось десь ось туди. Я не знаю, чи допоможе. Давай сюди. Я сподіваюся, що цей турецький корабель. А, ну.
Ой-ой-ой-ой-ой. Отже, вітаю вас, пане, чи привезли ви плату, про яку ми домовлялися з гетьманом Хмельницьким? Звичайно. Чудово, війська зараз почнуть готуватися до переправи на інший берег. Хай допоможе вам Аллах. Окей. Все одно ти стріляєш? Допомагає, допомагає нам Туреччина. Тому що ми все ж їм заплатили, до цього часу вони не хотіли нічого робити. Ой-ой-ой. Давай тікати, яхта. Нам треба її все ж врятувати. Врятувати. Все летить шкереберть. Поляки захопили порт. Тепер татари не зможуть висадитися. Беріть загін і вибийте поляків з порту. Добре. Добре, основне, що ми все ж зберегли яхту, тому що ось завдяки їй ми будемо намагатися вибити поляків. У нас залишилося тут два воїни, вони, в принципі, тут залишаються. У нас є транспортний корабель. Поляки знаходяться ось тут. В принципі, нам їх треба і знищити. Ось, і у нас є ось загін, який нам зараз дали. Цим загоном ми і повинні вибити їх, нібито. Давайте ми знову туди ж будемо йти. Не будемо досить сильно ризикувати. А тим часом давай нашу яхту переправляти до порта, щоб вона хоч трішки знищила ворогів, які у нас тут є. Тому що нам вдалося все ж їх зберегти, тому що було б досить важко. Зараз є трішки у нас перевага. Отже, давай яхта. Не дуже хоче яхта. Давай ще трішки. Чудово. Все. І будемо помаленьку вибивати. Добре також, що в цій місії у нас немає обмеження по ресурсах. Давай сюди. В принципі, вона помаленьку там вистрілює. Можливо, когось попаде. Щось не дуже попадає. Ти що, не долітає туди твої? О, нормально. Добре. Отже, тим часом беремо наш загін і помалесеньку відправляємо його туди. До речі, нам, напевно, треба буде все ж спробувати знищити ось цих хлопців трішки іншим методом. Якось ось так, тому що... Хоча... Давайте все ж підемо. Двох знищили. Тому що в будь-якому разі нам прийдеться потім з ними воювати. Ось цей загін ми відправляємо далі. Просто якщо підемо посередині, там посередині є дуже великий загін, з яким все ж будемо пізніше ми воювати. Що тут наша яхта працює. Намагається щось робити. Не дуже вдається. Добре. Це вже добре. Далі. Проходимо далі. Хлопці, ви куди? Ви куди? Так, і зараз ми відправляємо наших товаришів вбити всіх. Швидко, швидко вбити їх. Вбити їх. Ай-яй-яй, сюди вбити. Для того, щоб ми могли перейти без проблем. Трішки ми, звичайно, втратили їх. Ну нічого. Нічого. Головне, що ми тепер можемо перевести своє військо без якихось особливих проблем. Виходимо далі. Так, яхті все ж треба, напевно, змінити своє місце розташування. Можливо, їй вдасться все ж хоч декілька ще воїнів знищити. Ну, спробуй. Поки ми помалесенько тут рухаємося. Ось тут знову ж таки поляки, поки що вони нас не бачать. Так і нам треба якось ще ось цей загін знищити, так? Ну що ж, давай тоді, напевно, яхтою все ж спробуємо цей загін знищити. Ну цих ми пізніше якось будемо розстрілювати. А ось цими буде легше саме завдяки яхті. Правда, вона якось стріляє дивно. Ну це таке. Що ж таке? Де твоя точність? Чудово.
Чудово. Підходимо поленьку. Вже можна щось робити? Чи ось цих біля берегу? Біля берегу давай! Заряди в них! Ну, точність так, шалена. Добре, ще пачку. Чудово. Отже, готуємо. Наш загін. В принципі, по одному ми могли б навіть, напевно, вже і познищувати їх. Ось, але я, як завжди, досить обережно намагаюся до кінця це все зорганізувати. Та що ж таке? Впритик-то майже стріляєш. Давай трішки ще ближче. Ну просто відповісти точно не можуть. О, чудово, взагалі супер. Та ну тебе! Як так? Ні, не може взагалі стріляти. Ще один. Добре, все, давай тоді останній постріл. Ось, і їдемо отсюди. Бити цих, а ми, в принципі, їх і так розстріляємо. Так? Так, звичайно. Хлопці, ви це зробите, правда? Чудово. Далі. Підтягуємо свою основну армію. Так, ти стріляєш, але ти не попадаєш. Це мені не подобається. Треба ще розбити. Ще треба розбити. Ще треба. Досить багато військ. Ну, нібито стріляє, нібито повинна попадати. Але по факту все досить печально. Ні, тут вона не прострілює взагалі. А якщо далі поставити? І тепер спробувати вистрілити? О, нібито підстрілює, але до кінця все ж не працює. Ну що ж, добре, давайте тоді будемо уже іншим методом. Яким іншим? Звичайним. Так. Хлопці, ось сюди. Так, тримати позицію. Ось, і беремо гаубицю. І, в принципі, нею будемо намагатися щось зробити. Так, цих поставимо от сюди. І наших пупів докинемо. Так, головне, ви також нікуди не йдіть, чекайте. Тримати позицію, тримати. Давай, гаубиця. Постріл і тікаємо. А хоча вони, в принципі, не йдуть, так? Так що ми можемо і так спробувати зробити щось. По нас ніхто тут не стріляє. Що там, гаубиця? Давай, в принципі, отсюди зарядити. І тікаємо. Так. Добре. По одному. Дуже-дуже обережно, але все ж. Залишилось їх тут небагацько. Гаубиця тікає. В принципі, тікати-то не треба. У нас просто невеликі загіни, тому так ось так все досить-досить повільно. Досить це, як говориться, специфічно. Ось, а ці там 3-4 цих гусари можуть знищити усіх. Так, гаубиця, давай ще отсюди. Чудово. Хлопці. Добре, ну і в принципі останнього, я думаю, вже і так розберемо. Чудово. Все, ми звільнили порт. Практично звільнили, тепер його ще захопити. Відмінно, ми знову контролюємо порт. Тепер татари зможуть висадитися для зустрічі з нами. Прекрасно. Я наказую вам захопити табір ворога, розташований на сході від нашої бази, і передаю під ваше командування 2 гармати. Тобто, чергове у нас завдання. Так. Ох, на нас пішла атака! Хлопці! Хлопці! Хлопці, тримаємо! Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
А це що таке? А, вони забрали у нас гаубицю, так? Я щось забув, що тут у нас буде на нас атака. Це не дуже добре. Ну, хоча б декілька воїнів все ж зберегли, і це вже непогано. Так, тим часом бачимо, татари йдуть. Це добре. Так, у нас залишилось дві гармати. Ось це все, що у нас залишилося, дві гармати. Знову у нас атака пішла. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Це взагалі не добре. Це взагалі не добре. Давайте тоді тікати якомога швидше звідси. Підтягнемо сюди підмогу. А, вони, напевно, хотіли цих знищити татар, так? Ось татари пішли. Ми також пішли. І на цьому, я думаю, в принципі, ми і завершимо нашу сьогоднішню серію, а вже продовжимо наступного разу. Вже буде серйозна заворушка. Ось пішли татари. Зараз вони зачистять все, що можемо. Не забувайте ставити пальці догори, коментувати, робити репости, і найближчим часом ми обов'язково продовжимо. На цьому все. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс, і до нових зустрічей.